Сніжинка, ведмедики, бутерброди з червоною і чорною ікрою, ну і пляшки шампанського. Так виглядає мило хендмейд хмельничанки Вікторії Зелінської на різдвяні свята. Жінка каже, використовує харчові барвники і природні ароматизатори, тому таким милом користується вся її родина, включаючи сина малюка. Свою дитину я мию таким милом, тому що я знаю, як я його робила, з чого я його робила. Журналістка Віка перебуває в відпустці по догляду за сином другий рік та каже, її творчий потенціал шукав реалізації. І виготовлення сувенірного мила стало для неї віддушиною. А коли масштаби виготовлення мила зросли, почала його продавати. Що, каже, стало додатковою мотивацією правильно розпоряджатися своїм часом. Це є вже творчість, це є вже прояв своєї творчості, тому що навіть заливаючи мило в одну і ту саму форму, воно ніколи не вийде таким же, як попередній. Мені це приносить якесь таке і більше творче задоволення, і навіть якусь самореалізацію. Віка демонструє, як виготовити мило у вигляді сніжинки. Ця основа, воно вже якби на 80, навіть 85% це готове вже мило. Його можна порізати і використовувати, але так ніхто не робить, тому що воно не має якогось такого приємного зовнішнього вигляду. Воно складається з жиру та лугу. Основу підігріває в мікрохвильовці, додає олії з мигдалевих кісточок та харчового барвника, збризкує форму спиртом і заливає перший шар. За хвилини три він застиг. Вже мило застигло, ми його нацарапуємо, але не так сильно, щоб з цієї сторони було видно, а поверхосно. Так ми робимо. Робиться це для того, щоб наступний слой мила, яке ми будемо виливати в цю форму, воно добре щепилося з цим попереднім. Віка розповідає, почала виготовляти мило на замовлення хмельничан в жовтні та дотепер зробила сотню штук. Продає приблизно по 20 гривень. На прохання покупців робить сніжинки, ведмедики зеленого чи червоного кольору. А от у виборі аромату хмельничани, каже, на новорічні свята майже одностайні у виборі. Хочуть, щоб мило пахло мандаринами, тропічними фруктами чи апельсинами. Апельсин – це саме перший, який закінчився. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.